Ніч пройде, розбудить зорі, світло ліхтарів знайоме, візуально пам'ятаю ще. СМС по телефоні, кипішуючи долоні, набирають номер та дарма. Наш вихідний продовжується, сьогодні неділя, завтра понеділок. Будемо чекати на загрузочку. І ми прийшли, як бачите, наш італійський ось цей ресторанчик, який знаходиться недалеко. Покажу вам, скільки тут людей. Багато. Що тут у нас є? Це ці, я не люблю, кнудлики. Це така страва німецька. З картоплі вона робиться. Ми її в Німеччині, до речі, замовляли. І вона мені капець як не сподобалася. А Колі сподобалася. Так, тут, до речі, ціни, як для туристичного міста, я вже Колі говорила, не є дорого. Подивіться тільки, піца. Ну, найголовніше, Італія. Дивимося, дивіться, ціна піца. Ціни досить такі непогані. Побачимо, який розмір. Ну, лазаня, макарони там також по 11, по 12 євро, так що непогано. Ось там, дивіться, така площадка, дітки граються. Чекай, це, до речі, той ресторанчик. Той ресторанчик, який я вчора відеовлозі вам знімала і показувала. Давайте з вами будемо зараз в коментарях писати і вгадувати, куди нам спедитор знайде загрузочку. Давай, Коль, з тобою ми перші зробимо, будемо відгадувати. Я думаю, що ми поїдемо десь по Італії. Далі. Більш частину так вниз Італії. Ні, ми поїдемо на Францію. Коля каже, що Францію. А ви як думаєте, в яку місцевість завтра в понеділок, якщо все піде добре, бо може бути таке, що він в понеділок нам не знайде, але надіємося, що знайде, в яку місцевість ми поїдемо далі? Все? Все! Тоненька. Дивіться, яка тоненька піца. Це просто піца з цей. І що? Сан-Ремо була смачніша. Правда? Блін, якщо в мене вийде її зняти. Ай, вийшло. Це сама маленька пташечка колібрі. В неї дуже швидко б'ється серце. На що, на що? Ага, вона вже полетіла. Я не вмію на повільну зйомку, Коля. Розказуй, скільки. Може вилетіти. Розказуй, скільки раз в неї в секунду серце б'ється? Я не пам'ятаю. Ай, то їж піцу, значить. Буду їсти. Показуємо вам рахуночок. Я думала, що буде більше, якщо чесно. В принципі, для гір навіть дешево. Не знаю, кажи, коли буде видно. Бачите, вийшов наш рахуночок. 26 євро і 10 центів. Пиво по 5, скільки там? По 4,80. По 4,80. От бачите, моя піца 7,70, Коліна 8,80. Що, йдемо? Угу. Монтувати для вас відео. Відпочивати класно, але вже трошки надоїло, пора братися до роботи. Понеділок, ми вже загрузилися і я знову вам забула зняти загрузку. Верніше, навіть не те, що забула, а там не було як, бо всі там стояли. Було таке, Коля там прикріплює груз, всі італійці зібралися, там, коротше, для них це було таке видовище. Веземо таку бочку до вина, величезну бочку на ось всю цю буду. Якщо будемо розгружатися і в мене вийде, я обов'язково вам покажу. А зараз, щоб ви розуміли, в Італії повним ходом, як бачите, сезон розпочався, вже рвуть яблучка. Отак. А от десь в тих горах, покажу вам звідси, в тій стороні, ми були з вами на вихідні. Їдемо, до речі, ми на розгрузочку по Італії, тому той, хто там голосував або писав, або думав, що ми їдемо в Італію, то ви відгадали. А конкретніше, десь там недалеко Риму. Що там постійно перевіряєш? Так, контрольна провірочка. Ти знаєш чи ні? Ні, я лишаюся тут. Я вже їду тоді. Все, пока. Пока, Коль. Ти в Рим? А я тут. Я тут яблука поможу позбирати італійцям. Ладно, це була шуточка. Їдемо.
Зараз Тесочка ще Коля нам розкаже, скільки нам кілометрів. Коль, скільки до Риму кілометрів нам їхати? 700 км і, звісно, що 10 годин і 9 хвилин. Oh my garble. Ну, це не є багато. Так що ми вже готові. В колі око почало сіпатись. Без мікрофона не записуй відео. Ну і Коля мені сказав, без мікрофона відео не записувати, тому що зробила я? Я взяла мікрофон, гарно його вчепила, ну і забулася його включити. В мене таке буває часто. Як бачите, зупинилися ми з Колею купити яблука. І зараз йдемо подивимося, що там дядько-італієць гарний продає. Пам'ятаю, купили ми яблука, їли їх цілий місяць, навіть привезли в Люблін. Але яблука були смачні, просто їх було забагато. О, дивіться, червоні, зелені, цілі мішки. Але ще крім яблук, як бачите, є грушки, цибуля, перси. Ось цей мішок ми взяли. Я ще щось там говорила з італійцем. Я, коротше, італійської не знаю. Що я йому сказала, не пам'ятаю. Все, довольні, яблука купили, їдемо далі. Розгрузилися сьогодні вранці. Знаходимося недалеко Риму. Завтра в нас вже є наступна загрузочка. І будемо прямувати в сторону моєї улюбленої країни. Їдемо ми Францію. Гарне озерце. До речі, попробуємо, яка водичка. Я ще не пробувала, чи вона тепленька, чи не тепленька. Оу. Ну, як молочко сказати не можу. З другої сторони озера люди відпочивають в палатках. А з другої сторони наш бусик стоїть. Вирушаємо помаленько далі. І чого очікуємо? Очікуємо попасти на море. В горах ми вже з вами були, відпочили. Далі прямуємо десь там в сторону моря. Ну а це зараз я вам покажу момент, через який деколи в дорозі хочеться плакати. Отак ви собі їдете і просто маєте можливість тільки подивитися на море, а зупинитися немає часу. Але тут вихід один в цій ситуації – це мати хорошу фантазію і уявляти, що ви зараз там лежите і купаєтесь. А ми продовжуємо з Колею їхати на розгрузочку. Ой, класно, дякую, я якраз хотіла зняти море. У нас дві загрузочки. Одну ми вже загрузили, їдемо на наступну загрузку. Наступна буде недалеко Мілану. І далі їдемо в Францію на розгрузочку. О, да, цей звук. Ви його чуєте? Це звук. П'ятниці. У нас почалися вихідні, тиждень закінчений, перший наш офіційний, повноцінний тиждень в каденції. Субота у вихідний. В нас на вихідні траска така і нормальна, і ненормальна. Трошки маємо кілометрів, але суботу будемо відпочивати, в неділю ще доїдемо кілометри. І хочу вам сказати,
що ми знаходимося на дуже прекрасному паркінгу. Вранці обов'язково вам покажу, як тут це виглядає. А ми йдемо ще з Колею, пройдемося, побачимо, чи немає кращого десь тут місця, щоб перепаркуватися. Хоча мені подобається і це. Покажу вам, як тут виглядає. Дивіться. Ось тут озерце. Тут бусик стоїть. Також там знаходяться трейлери. А остальне завтра вранці повністю покажу тут вам територію, як тут все виглядає. Можливо, зараз знайдемо ще краще місце, будемо ловити рибку. Дивися, такий столик в цього француза, як у нас. У нас теж такий, до речі, столик був. Дивіться, бачите, ось там в нього столик. Я дуже негарно, бо я знімаю, це дуже некультурно, але він не бачив. Такий столик бачили дорожній, і кріселко в нас також є таке, але ми його не взяли, ми його залишили в Любліні. Але в наступну каденцію, блін, тут класно співають, але наступну каденцію обов'язково візьмемо з собою. Ну, напевно, що на цих вихідних буде час, тому що ми серед тижня завжди спішимо, завжди десь летимо, і в мене навіть не було часу вам все показати. Процес приготування їжі, оскільки я вже буду показувати повністю все, тому на вихідних обов'язково будемо разом з вами готувати. От, і побачите, як це все виглядає. Тому обов'язково додивіться влог до кінця. Ви саме в цій третій частині побачите більш, як ми будемо готувати їсти. Це дуже цікавий процес, правда? Mm-hmm. Особливо для Колі. Добре, йдемо кудись прогулятися? Йдемо. Шукати місце? Тут навіть є бібліотека. Коротше, вам потім, або, можливо, завтра покажу бібліотеку. Уявляєте, на паркінгу можна почитати книжки. Правда, ми французькою не знаємо. Перед тим, як їхати на паркінг, Коля прочитав відгуки і пише, що на цьому паркінгу там десь є далі кафешка, і від кафешки дуже сильно чути музику. Там до двох ночі рубає музон. Вау, диви, там столики є, і тут бусик, дивіться. Тут також, бачите, всі відпочивають. Це також бусиком приїхали відпочивати. Він досить великий, цей паркінг, дивіться, наскільки величезний. І, можливо, зараз ми оберемо якесь краще місце для нас. Ні, тут ми вже не припаркуємося, бо тут місце зайняте. В принципі, отут можемо дивитися. Теж є столик. Ось тут, бачите? Ану, напишіть в коментарях. Як вам, щоб тут припаркуватись? Ну тут дуже тихо, спокійно. Що це взагалі тут таке, дивіться? А, це що для коней? То нам підходить, для коней. Ну можемо тут перепаркуватися. Тут можемо робити сніданок, вечерю, обід. Ну а там будемо туди просто ходити, в бібліотеку. На якій частині ми знаходимося взагалі Франції? Недалеко Бордо, правильно? Так, недалеко Бордо. Хто орієнтується? Просто ми настільки часто міняємо міста і локалізацію, що я просто забуваюся, в якій країні, де ми знаходимося. Ще розкажу вам історію про мою маму. Але не буду, бо вона зараз обідеться. Мама, вибач, вона також постійно питає, де ми знаходимося, і постійно забуває. Останній раз сказала, ні, я не забуваю, я все добре пам'ятаю. Це що тут, коней прив'язують, да? Отут? Перший раз таке бачу. Якщо хтось з вас знає, що це таке, напишіть. Ще йдемо далі. Може, Коля поки не вибере саме краще місце, він не заспокоїться. Я б вже і тут стояв, бій, в принципі. Та там же є французькі дітки, я буду з ними вчити французьку. Там дуже багато діток, там, де ми вперше зараз запарковані, вони бігають. Ми тільки приїхали, вони так круг нашого буса почали там бігати. Бонжур, бонжур. Вау! А це третій влог, я нагадую, це вже наш третій влог з каденції. Блін, дуже. Я, до речі, цілий тиждень майже не знімала, тому що ми постійно їхали, і весь час щось в мене не було настрою, але вже, звичайно, що перед вихідними. Ну, це максимально. Ну, все тоді. Вау, дивись, як тут гарно. Не знаю, клас. Такий лісок. Це просто ідеальне місце для того, щоб провести ось вихідні. Відпочити від роботи, правильно? Коля мені взагалі не дає за руль сідати. Каже, що йому так надоїло, як я 2 місяці його возила Любліном. Бачите, тут вказано, що ось це місце для коней. І Коля каже, що паркуватися ми в тому місці не будемо, тому що там місце для коней, а ми не коні. А я така, ну блін, чого ж, в принципі, я й... Ладно.
І ми, напевно, що він каже, припаркуємося десь тут, щоб було в тиші. І каже, я кажу, а столик, нам ж треба столик. І він каже, ну то ми столик перенесемо. Бачите, барик, власне, як пишуть в коментарях, що в цьому барі до другої ночі рубає музон. Тут трейлери відпочивають з дітками, сім'ї відпочивають. А он і жабанятка маленькі граються. От, а ось це, дивіться, бібліотека. От, бачите, можна навіть взяти і почитати тут книги. А, до речі, я дві книги з собою взяла в каденцію. Надіюся, я їх подолаю за цей час, поки ми будемо їздити. Французькою, англійською. О, навіть є Гаррі Поттер. Акуратно. Отак, бачите? Отак. Дивіться, як на мене ця дівчинка дивиться, вона не розуміє, що відбувається. Які це діти смішні. Я і палка. Цей відеоблог назвемо «Я і палка». Не буду підкидати. О, добре, бігти за бусом не буду. Ну, що? Питання, як туди заїхати? А ми через ті гляки не зможемо заїхати? Mm-hmm. Ці малі комарці просто. То подивіться, вони просто зазяті на нас дивляться. Ну, їм цікаво, нові люди приїхали. Але можна заїхати другою дорогою. Нас получить. А, я вже. Можна іншою дорогою, так? Я вже думала, що у нас проблеми, Коля каже, ми туди не доїдемо до того місця, тому що нема як. Бачите, тут, ой, зараз. От там дерева занадто низько опущені, і ми бусом туди просто не впхаємося. Кажеш, можна... Їдемо повністю звідти. О, той бус поїхав взагалі звідти. Той там, де той перший, так? Раз дивіться, от той бус, якщо я вам показувала, він виїжджає звідси, і ми сюдою заїжджаємо і будемо паркуватись десь з тої сторони. Як я люблю ці французькі будиночки. Хоч вони мені схожі на хліва, але я реально цю атмосферу люблю. Я люблю Францію, не враховуючи Парижу і тих частин біля Парижу. Це, напевно, що одна із моїх... Не напевно, що це одна із моїх найулюбленіших країн. От дивіться, такою дорожкою ми заїжджаємо. Ну все, ми, коротше, вже 10 разів поміняли рішення, де ми будемо паркуватися. Але в кінці кінців обрали ось цю, бачите, місцевинку. Коля прибирає, це означає, що завтра ми зробимо для вас обзорик буса. Ось тут, бачите, на це місце запаркувалися, тут, де стояв бус. Буде ідеально для нас, тому що можна десь там завестися, не буде гудіти, мішати іншим людям. Ось там знаходиться той столик, який вам показувала, той біля коней. Ну і все, ми залишаємося тут. Зараз приступаємо робити вечерю, монтувати відео, пити французьке вино. А це що таке? Вау! А тут... А це що таке? Що це таке? Ладно, показую. У мене така реакція. Це спеціально, щоб ви зараз дочекалися і побачили, що я знайшла. Голосуємо, що це таке. Це, напевно, що тут можна нам жарити якісь сосісонки. Так, типа лавочка, да? Тут, напевно, що водичка колись текла дуже-дуже давно, і неправда. І така класна місцевинка. Ярні квіточки, бачите? Тому що вже вечеріє, і мені треба робити вечерю. Ну, вечеря наша готова. Зараз будемо вечеряти. Коля, трішки ти щось відео там домонтував трішки? Ні? Що ти брешеш? Тільки імпортував фотографії. Ну, але це вже добре. Так, показую, що я тут на швидку руку наварганила. Так, в нас салатик, видно, з авокадо, з кукурузкою, венце, як у мене світло, і булгур з сосисочками. Фільм якийсь там, ми вже дивимося другий день, я сама не розумію, який. Діана Джонс. Як? Колесо фортуни. Колесо фортуни? Так. Так, віконечка зверху я закрила, тому що тут комарики. Вино. Яке то там італійське, французьке? Де ми його купляли? Італійське. Італійське, дуже добре. Як бачите, в мене погана пам'ять. За
хороший робочий тиждень. Куча смс-ок приходить. Ось так виглядає, бачите, це ми вже зверху. Ці моменти знімати не можна, але оскільки я знімаю усе відео в лозі, показую вам. Бачите, скільки тут багато місця. Дивіться, я сунусь під самий кінець. Дуже величезна наша заверхня кабінка. Дивимося, продовжимо дивитися фільм. І дивіться, тут ще є таке одне віконечко, яке можна відкрити. І там також є друге. Включи ще світло, покажу. Тут дуже яке прикольне освітлення. От. І так можна ми як трейлери собі їздимо, відпочиваємо, дивимося фільми, але тільки на вихідних. Ну все, тепер точно зустрічаємося з вами завтра на пробіжечці. Усім, якщо зараз хтось дивиться ввечері, на добраніч і гарних снів. Пока! Коль, помахай теж. Пока! Дивка, в мене рука біла проти твоєї. Мені треба на море! Добрий ранок! Так, як і говорила. Ну, це вже не ранок. Коротше, сьогодні мала встати в 7 ранку на пробіжку і зрозуміла в 7 ранку, що я на неї не встану. Через те встала зараз. Ну, в принципі, зараз ще ранок, я не буду говорити, яка година. Але треба виспатися, бо на наступному тижні може бути таке, що ми будемо багато їздити. Наш бусик, як бачите, там стоїть. А, до речі, там в тому місці, де ми вчора бачили француза з таким самим столиком, як в нас є, понаїжджало дуже багато машин, і всі там ловлять рибу. Зараз я йду на пробіжечку, а далі будемо готувати сніданок. Боже, як тут гарно. Ну все, тільки в мене немає годинника, який мені зрахує, скільки кілометрів я пробіжу, але зазвичай я бігаю по 5. Будемо повертатися назад до спорту і при можливості тепер бігати. Коротше, я сама вже не знаю, куди я добігла. Але тут тихо. Вау. Так, ну все, пора мені повертатися. Субота, вихідні в нас продовжуються. Сьогодні вранці французи зайняли мій столик. Поля десь там збирається, підемо ще прогуляємося, побачимо, що тут. Що це за будинок по другій стороні, що це там таке настроєно. Провіримо, скажімо так, обстановочку і цю місцевість. Ось, як бачите, знімаю вам з цієї сторони озеро. Покажу, як там французи ловлять рибку. До речі, пише, що це озеро рибацьке, тобто для того, щоб ловити рибу. Але Коля каже, що її тут немає. І вони просто так... Не боїться, вони її не ловлять. Ну, вони... Нам здається, що вони її не ловлять, а просто сидять і собі уявляють, як вони її ловлять. Знаєте, так просто для кайфу відпочивають. Ми зараз підемо на другу частину озера, подивимося, що там робиться. Я чи ти? Коля на того слимака став. Боже, ти вбив слимака французького. Бідно. Бідне створіння. Що тут нам, нас якась дорожка є. Ну, погода сьогодні класна. До речі, французів в вихідні вони завжди їздять на паркінги, снідають, обідають. В них якісь такі традиції чи що. Дійшли ми вже до другої сторони озера. Що там у нас таке бісідочка. А там, як бачите, далі продовжують робити, ловити рибу. Прикольно. Отак можна сюди зайти. І чого тут немає ніякого столика, щоб посидіти? Щось вони не спланували тут все. Добре. Ой, ні, так не сяду. Вже не той вік. Можна так посидіти. І тут є два столика. Як бачите, один і другий. Можна собі спуститися. Вау, дивись, прикольно, можна перейти озеро. Йдемо, перейдемо озеро? Ти не хочеш? Пішли, стрибнемо, покупаємося в озері. Не хочеш поплавати в озері? Якщо ви хочете, щоб ми стрибнули зараз в озеро і покупалися в озері, напишіть в коментарях. Дати мільйон лайків.
Ні, просто напишіть. Анжеліка скупається в тому озері. Ні, якщо ви хочете, щоб я скупалася в якомусь французькому озері, напишіть в коментарях: Анжеліка, скупайся в озері. Я в любе французьке озеро. О, Боже, стрибну. Ну, таке чисте, зараз вам його покажу. Коль, я стрибну в озеро, ти будеш мене спасати. Ні, будуть спасати ті французи. От, бачите, де в мене такий місток. Боже, зараз в мене, знаєш, яка вже уявилася, що мій телефон падає в це озеро. І ти з ним вставаєш. От, якби мій телефон впав в це озеро, він, до речі, проти води там, вроді, може падати воду, я б за ним стрибнула. Я, звісно, не ідеально плаваю, але якби така ситуація склалася, я б обов'язково стрибнула за телефоном. Там стільки матеріалу відзняла вже. Вам чути цей звук? Це просто, як ці пташечки співають. Класно. Так, ми тихенько будемо, щоб не налякати французам рибу. Що то? Що вже щось Коля побачив? Бачив жабу чи гадюки. Боже, ти мій, да, дивіться, що водиться тут, в цих місцевостях черепахи. Я вже хочу звідси йти. До речі, хто не знає, то розкажу. В Колі є фобія на змій. Да. Це ж не подобається. Нічого, подумаєш, там якась змія на тебе тако стрибне. Жодна стрибнула. Ти з одною змією живеш 13 років. Кліщі. Як ти можеш після нашого... Ой, блін, кліщі, це моя фобія. Як ти можеш 13 років зі мною, проживши 13 років зі мною, боятися змій? В тебе ще немає якогось там антизмійового? Змій пташок ловить. Коль, ти вже не повинен боятися змій після стількох років. Це вони вже тебе мають боятися. Так, не кричимо, бо ми зараз тупо налякаємо французам. Давайте їх знімемо. Вау, але класно. Ловлять собі там рибку. До речі, покажу вам ще з цієї сторони. Ось цей барик, в якому музика румба. А, до речі, музика. Ми не чули ніякої музики вночі. Спали, як вбиті. Да, ми від'їхали далі, тому нам дуже тут було класно. Але там стільки людей понаїжджало. А вони собі що? Бухають? Випивають, їдять краусани, звісно, що в бібліотеці ніхто там не сидить, книжки не читає. Бібліотека — це люди приносять. Я знаю, що це про нас. Бере, а той, хто да, хоче, я вже думала, щоб залишити одну книгу. Я дві з собою взяла, але я її не подужую прочитати до завтрашнього дня. Думала, якщо я прочитаю, то я залишу. Але я її не прочитала ще. І не встигну до завтра, напевно, що це зробити. Але якщо це дуже опасно, я сижу зараз. Тобі було страшно? У мене ідея. Давай так. Давай. З тобою хто перший залізе на це дерево? Давай. Я не хочу. На 100 баксів. Нічого, що в нас спільний бюджет. Що, я маю свої 100 баксів віддати самому собі? Ну, так. Да. Пропозиція не дуже. Так проходять вихідні з таким щасливим лицем. Серед тижня воно зовсім інше, особливо коли не спиш. Ну все, будемо повертатися. Постимо трошки за столиком, вже треба нам робити вечерю. Вихідні наші помаленьку приходять до кінця. Сьогодні я сніданок вам не встигла зняти, знімаю вечерю. Так як вихідні, так і наш майже третій відеовлог теж доходить до кінця. Нагадую, що ми на даний момент знаходимося в Франції, в каденції. Як бачите, я готую москалю вечерю. У мене тут бочок жариться, яєчка зараз будемо теж жарити. Будемо дивитися фільм і відпочивати, вечеряти. Що тут у нас є сьогодні на столі? Стандартно. Бочок такими жорсткими кусками я порізала, як вийшло. Кашка, булгур, але я щось не розрахувала. Мусиш все з'їсти на вечерю. Маслком з приправками. Також в нас тут що є? Салатик. Салатик з авокадо, з кукурудзкою, з сухариками і листя салату там десь під низом. Треба помішати. Холодний? Так? Чи в нас є така штучка? Такий поємничок спеціально для вилочок, ножика, ложечки. Дуже зручний. Мої улюблені чіпси.
Я їх відколи я приїхала в Польщу, вони там якомусь 2013-2014 році з'явились. Ні, вони вже тоді були. Це був 12-й рік я приїхала, в 13-му році вони десь вийшли. Я вже стільки років, порахуйте, їх завжди купляю, і вони мені ніяк не проїдаються з жеберками. Люблю хімію, дуже люблю хімію. У нас ще завтра ціла неділя. На завтра нам залишилося проїхати 6 годин. Я не знаю, скільки це кілометрів, скільки там кілометрів по Франції. 500 кілометрів, 6 годин їхати. Ми вранці, ну як вранці, ми з Колею на вихідних в каденції вранці не проснаємося, а пізно, майже в обід. Проснемося, поснідаємо і будемо вирушати в дорогу. Ще зараз включимо наш фільм, який ми почали вранці дивитися, і будемо вечеряти. І, до речі, як бачите, ми знаходимося тут, в цій частинці. Впізнаєте, ви бачили це все на початку відеовлогу, цю місцевинку. Провіряємо наші яєчка. Вони вже майже готові. Ну все, без приправ. Будуть несолені, бо ми забулися соль принести, і, напевно, по нею ніхто не піде. Сік? Вино. Який сік? Який? Каже, сік є. Пала сама вино ззаді. Це дуже дешеве вино. Віно роза. Не можна таке вино і пити. Можна, вони їх продукують. Вмерти від них можна, напевно ж. Ні-ні, ну ж тропи.